ракетний удар по Дніпру. Рашисти поцілили по медзакладу. Багато поранених, є загиблі. Зцілення чотирилапими. У Дніпрі для дітей з інвалідністю провели каністерапію. Гора-вбивця, яка підпускає до себе одиниць. Антоніна Самойлова – перша українка, яка підкорила Еверест двічі. Нам є що вам розповісти. Найближчі півгодини на відкритому новини у студії Валерія Майна. Вітаю! Багато поранених, є загиблі. Знищена поліклініка, ветклініка та понівечені поблизу будинки. Такі результати вранішнього ракетного удару по Дніпру. Загорілися дві будівлі. Вогонь охопив 1000 квадратних метрів. На місці працювали рятувальники, медики та комунальники. Детальніше про ворожу атаку по Дніпру з місця події. Ранком Дніпро здригнувся від чергової ворожої ракетної атаки. О пів на 11 рашисти поцілили по медзакладу. Це колишня міська лікарня номер 1. Зараз тут лікувались люди з психічними розладами. Ми знаходимося на місці прильоту ворожої ракети на лівому березі Дніпра. Тут вогонь охопив 1000 метрів квадратних ураженого медзакладу. Триповерхівка частково зруйнована. Наразі на місці прильоту працюють зо півсотні рятувальників та 17 одиниць пожежної техніки. До квартири 74-річної Тетяни Іванівни, що мешкає в багатоповерхівці поруч, прилетів уламок від ворожого снаряду. Він пробив жінці вікно на кухні. Так, от прилетів кусочок, сам-то він небольшой, але наділ, бачите, тут вже заклеїли скотчем, тому що сипеться. Медзаклад, ветклініка та багатоповерхівки навколо. Нині тут все у склі, а ще в уламках ворожого залізяча. Проснулась, завтракала, слышу свист, я понимаю, что уже ничего не успею сделать. Просто гул, я кричу маме, чтобы она ложилась, и все. Выбегаю, подбегаю сразу к окнам, смотрю, ну вроде все целое, все нормально. Подбегаю в другую комнату, у нас балкон вылетел, побилось, все. Как бы на этом все. У нас дома не было, мы были на кофейне на Образцова. Чуть выше. Было слышно хорошо, но видно ничего не было. Вынесла полностью балконные окна. И рамы тоже. Я стояла возле створки, где форточка, а окно вылетело рядом. Странно даже, що ні один осколок на мене не попав, ну просто чисто повезло. Наразі поблизу постраждалих багатоповерхівок розгорнули пункти прийому заяв на пошкоджене майно. Туди вже вишукувалась черга з місцевих мешканців. Все навколо місця прильоту просякло димом, сльозами та людським горем. Через вранішній ракетний удар по Дніпру поранення отримали 30 містян. 20 з них доправили до однієї з лікарень. Їм надали допомогу і відправили лікуватися амбулаторно. 7 залишили в медзакладах. Травми різноманітні. Це і рублені рани, і наридні тіла в тулубах. Також закрито черепно-мозгові травми, акоборотравми. Ну і, мабуть, найбільше уламкове поранення. Серед постраждалих – двоє дітей. Хлопчики 3 та 6 років. Лікарі оцінюють їх стан як середньої тяжкості. Це множинні поранення, забої. Звичайно, це переляк дитини, емоційний фон дуже поганий. Вона стабільна з батьками. На жаль, її загиблі. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Двоє, на жаль, загиблі. 69 років чоловік, який йшов біля міста прильоту, був вражений ракетним осколком, а одна людина була під завалом. Завтра, 27 травня, у Дніпрі оголосили день жалоби за загиблими. Про це повідомив міський голова Дніпра Борис Філатов. Вікторія Вахрушина, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». Важкою для Дніпра була і ніч. Ворог масовано атакував ракетами та дронами. У місті виникла пожежа у приватному домоволодінні. Внаслідок атаки пошкоджено 2 будинки та автівки. Ольга – корінна дніпрянка. Усе життя прожила та пропрацювала у місті. Її будинок постраждав найбільше. Вночі жінка нарахувала 4 вибухи. Стеля розтріскалася. Рами, так сказати, стекла повилітали, рами перекосило, все це
Потолок весь расвесканный. На чердаке не знаю, что там творится, так сказать. І криша частичної латки не підлежить, там потрібно міняти повністю кришу. Сусідній будинок також пошкоджено. Хазяїна вдома не було, тож ушкодження оцінював його друг. На потолку трещини, тут в кухні обвалили, ну, попадав пластик з потолка, його видно в вікно. Жутко просто. Звісно, і страшно, і жутко. Найбільших руйнувань зазнала автозаправка. Ракета прилетіла за кілька метрів від бензоколонки. Маємо одну понівечену автозаправну станцію, на якій постраждав її працівник. Йому надали медичну допомогу, лікуватиметься він амбулаторно. Вибиті вікна та двері, посипались стеля та розбиті прилавки. На місці самого ранку працюють робітники заправки, прибирають наслідки нічного терору. Я прийшла, оце вибухи чула вдома. Моя сміна, да, я от і вийшла. Ну я вже йшла, я знала. Не сапші. Не дивлячись на пошкодження, робітники кажуть, пощастило, що вціліла місткість з газом. Мій дім тут поблизу знаходиться, десь кілометр, півтора кілометра. Ну, дім трясся, окна тряслись, постраждали панелі. Слава Богу, що газова бочка жива. Бо це було б дуже трагічно для усього району. Постраждали також магазини. В них повибивало вікна та пошкодило ролети. Олена працює продавцем, живе зовсім поруч. Минулої ночі нарахувала 12 вибухів, 5 із них зовсім поруч. Охрана наша визвала нас. Приїхали, все розворочено, все розкручено. Стекла вибите і все на світі. Ролети, вон, бачите, що з ролетами. Бехкало так, що нічого себе чули. Тут не то, що чули, а підскакували вдома. Летіли вон ракети. Я во дворі стояла, я тут в частному секторі, бачила. Як літають. А поки росіяни продовжують тероризувати мирне населення, люди потихеньку оговтуються, латають вікна та прибирають сміття. Даниїв Ніколаєнко, Юрій Смірнов, OpenNews, телеканал «Відкритий». Російські загарбники вночі по Україні запустили 17 ракет та 31 ударний дрон. Оборонці неба повітряного командування «Схід» збили в районі Дніпра 5 крилатих ракет типу Х-101, Х-555. Приземлили 14 дронів «Камікадзе» в Дніпропетровській, Донецькій, Харківській та Запорізькій областях. Ще 5 БПЛА знищено силами інших військових формувань регіону. А чи вірять ще дніпряни в хороших русських? Після чергової безсонної ночі та трагічного ранку наші народні експерти розкажуть одразу після випуску новин. 30 операцій за тиждень. Лікарі Сполучених Штатів Америки, Польщі та України об'єдналися задля допомоги українським дітям, чиї рухи сковують трубці від опіків. Після лікування з Європи повернулося 11 хлопців і дівчат з різних областей України. Найменшій дитині 2 роки, найстаршій – 16. Наступний етап – реабілітація. Пройде її малеча в одному з медзакладів Дніпропетровщини. Коли мені операцію робили, я не плакала. Маленька, але така хоробра Євгенія бореться за своє життя з 3 років. У 20-му дівчинка опинилася у палаючому будинку. Тоді Женя отримала 60% опіків тіла. Їй тоді було 3 роки, вес 10 кілограмів, тому це було страшно. Ожоги 3-4 степені у неї були. В перший день не давали навіть 1%, що вона виживе. Після пожежі у дівчинки найбільше постраждали спина та ноги. Лікарі зробили 25 операцій, аби крихітка знову могла ходити. У неї ножки були согнуті, і вона кілька місяців ходила на коленях, а потім треба було все це відновити. Ну, як бачите, нам все вдалося. Зараз була реабілітація, немножко підтягнули їй рубці на ногах, на ікрах. Побороти наслідки опікової травми Жені допомогли американські лікарі у Польщі. 2 роки тому з цією місією приїжджали до Дніпра. Планували приїхати і в 22-му році, але відстрочили через повномасштабне вторгнення. Цієї весни лікарі зібралися у Польщі. Як сказали наші американські колеги, ми хотіли зробити медичний спа, щоб діти не тільки могли пролікуватися, а й відпочити від цих жахливих моментів, які вони кожного дня бачать в нашій країні. Медики кажуть, допомагають дітям з рубцями, які в майбутньому блокуватимуть опорно-рухову систему дитини. Рубці ростуть дуже повільно, майже зовсім не ростуть, а дитина росте і в деякі періоди життя росте дуже швидко. Отже, ми отримуємо ситуацію, коли
ну, в умовні там 4 роки у дитини все гаразд, а в 5 років, коли вона почала швидко рости, ручка перестала розгинатися. Тому треба ці моменти ми чітко відсліджуємо, і коли бачимо, що починаються проблеми, ми їх намагаємося дуже оперативно вирішити. Під час цьогорічної виїзної місії прооперували дітей з Дніпропетровської, Одеської, Харківської, Миколаївської та Кіровоградської областей. Для маленької Жені американські лікарі стали справжніми чарівниками, тож тепер дівчинка мріє. В майбутньому стане однією з них. Чи лужі, чи вона країна похилилася, а метою, чи вона країна піднемо, а ми на жану країну, хей, хей, селимо. Світлана Пархомук, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Час X. У Дніпроводоканалі закликали споживачів зробити повірку лічильників. Це стосується тих містян, чиї прилади обліку потрібно було перевірити торік. У 22-му через воєнний стан Кабмін дозволив цього не робити. В документі йшлося, якщо строк повірки лічильника припав на період війни, клієнти водоканалу могли оновити сертифікат придатності обладнання протягом 3 місяців після скасування воєнного стану. Але цьогоріч уряд видав нову постанову. Дніпропетровщина не є зоною бойових дій і не окупована, тож споживачі мають протестувати свої лічильники. Інакше при нарахуванні платежів водоканал не враховуватиме їхні показники. На сьогоднішній момент прибори учету, які попадають на сьогоднішні дати під госповірку, повинні бути перевірені в текущому періоді. Ті люди, які, коли постанова 412 була в силі, не повірили, будуть мати час догнати цю ситуацію і доповірити свої прибори учету. Зо 300 приписів за травень. У Дніпрі інспектори з благоустрою контролюють своєчасне скошування трави на прилеглій території до їхнього бізнесу. Такі рейди стартували ще у квітні і щоденно проводяться в усіх районах міста. Нещодавно інспектори працювали на вулиці Академіка Янгеля. Тут виявили порушення поблизу продуктового магазину та ядки з очищеною водою. Представникам закладів видали приписи про порушення, які підприємці мають усунути протягом найближчих 3-5 днів, тож інспектори вже виписують адмінпротоколи і підприємці мають сплатити штраф. В нашому місті 8 районів, на кожному районі закріплені інспектора, головні спеціалісти, які слідкують за додержанням правил благоустрою території міста. За травень місяць поточного року ми надали 295 приписів та складено 30 адміністративних протоколів за 152 статтею Кодексу України про адміністративне правопорушення. За цією статтею передбачена адміністративна відповідальність та накладено штрафу від 20 до 80 неоподаткованих мінімумів доходу громадян. Вчитимуть монтувати, графічному дизайну та азам програмування. У Дніпрі в Центрі дитячої творчості відкрили комп'ютерний клас. Там 15 ноутбуків зі спеціальними навушниками, екран з проєктором і одномісні столи. Кабінет обладнали коштом міського бюджету та благодійників. На заняття вже записалися 30 хлопців та дівчат. Їх розподілили на 2 групи. З дітьми займатиметься викладач інформатики з гімназії. Він запропонував 3 напрямки – знайомство з комп'ютером, створення сайтів для більш дорослих та трохи пізніше зайнятися робототехнікою. Основний зміст, який треба в них вкласти, це розуміння взагалі особливостями користування цією комп'ютерною технікою і як спростити собі життя завдяки цим інструментам. Дуже багато є моментів, дуже багато фейків є, їх треба паралельно з розвитком здібностей та навичок роботи з технологіями, ну, комп'ютерними ще й давати знання і розуміння, де є правда, де неправда, і як це перевірити. Мене було більш зацікавленість в телефоні малювати, але із-за того, що
він, ну, в мене ламався і не дуже підходив до цього, то я якось потеряв, ну, загубив це бажання працювати в ньому, тому я малюю на папері. А саме сюди прийшов, щоб знову відновити це бажання, яке в мене знову з'явилося, і малювати якраз таки арти. Від біженки до власниці дитячого простору. Закриває серію сюжетів про бізнес під час війни історія пані Яни. Вона пройшла складний шлях, та все ж дійшла до цілі. Створила простір, до якого дітки з радістю біжать, а йти з нього не хочуть. Як власниця досягла такого результату та наскільки тернистим був її шлях, дізнавалась наша Ксенія Симоненко. Небо блакитне, доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку тобі і мені! Діти завжди займали особливе місце в житті та серці Яни. До війни вона 8 років працювала аніматором в літньому таборі Болгарії, тому регулярно їздила туди, як тільки розпочинався сезон. 24 лютого зустріла в Україні з сином. Був телефонний дзвінок і мені запропонували виїхати евакуаційним автобусом у Болгарію. Оце ж місто, де я працювала також аніматором усі ці роки. Для мене це було знайоме мені місце, але це було не літо, це не були збори, це не було багато чемоданів, валіз, в яких було дуже багато моїх суконь, косметики, як дівчинка, а це була втеча. Яна разом з сином жила в таборі для біженців. Аби бути корисною, брала на виховання дітей, поки їхні мами працювали. Це була звичайна кімната, яку ми з дітками облаштували, поставили все, що було на території, і вийшовся дуже-дуже гарний куточок для дітей. Потім в нас була навіть спальня, ми гуляли з діточками на морі, дітки були зайняті з самого раночку до вечора. Однак жодні розваги не могли розвеселити сина Яни. Він просився додому. Тому через півроку вони повернулись в Україну. Там їх зустрів батько сімейства. Аби дружина не сумувала за покинутим садочком, чоловік зробив для неї сюрприз. Відремонтував їхню дачу на випадок, якщо Яна захоче організувати в ньому власний дитячий простір. І вона захотіла. Дороблювали містечко вже разом. Чоловік провів опалення та воду, закупив меблі. Яна в цей час опікувалась декором та облаштовувала особливі ігрові зони. Для дітей я зробила якомога більше якихось таких ігрових зон. Я зробила і зону розвитку, і пісочницю своїми руцями, і зробила різні такі, да, моменти, які допомагають їм прийняти участь у естафеті. Також зробила пруд казок, де ми читаємо казки і мріємо. Мріємо про світле майбутнє, бо дітям цього дуже не вистачає. І у моєму будиночку живе щастя. Діти дійсно щасливі. Майже цілий день вони проводять у просторі та відмовляються йти додому. Батьки також у захваті, адже потреба у нянях та садочках зараз дійсно дуже велика. Нині існує потреба, куди відправити дітей, тому що працювати треба, війна триває. А державні садочки наразі зачинені, тому в приватні садочки теж існує черга. У нас є змога, щоб діти були на природі, ближче до повітря і могли насолоджуватись дитинством, а навіть під час війни. Яна має помічницю, пані Олену. Раніше вона працювала няною в державному садочку. Мені подобається тут працювати, тому що мені набагато легше, ніж в державному садку. Ми на вулиці, ми гуляємо і на природі, на повітрі. У просторі дітки граються, виловлюють іграшки з пруду, читають книжки та спілкуються. Зокрема, й висаджують власні овочі та називають їх своїми іменами. От вони, моє пістяші, от, а це десь мой. Ти читати не вмієш. Простір розвивається та процвітає. Власниця радить усім українцям слідувати своїм мріям та ні за що їх не зраджувати. З вами був Тиколан відкрити. Ксенія Семененко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Реабілітація за допомогою тварин. У Дніпрі дітей з інвалідністю долучають до каністерапії. Це один з видів лікування за допомогою звичайних або спеціально навчених собак. Дітки мають можливість пограти з ними, а також подолати смугу перешкод. Свого чотирилапого друга, французького бульдога Купера, привела Соломія. Дівчинка каже, її пес добрий, лагідний та вихований. Тож впевнена, спілкуватися іншим діткам з Купером буде цікаво. Цікаво. Ми
показывали эту послушку, сидеть, стоять, лежать. Все любят его, он никогда не огрызается на людей. Если его хочет погладить, я на 100% понимаю, что он не укусит, там не подойдет, не огрызнется. Наших вихованців із-за ментальних розладів, їм дуже тяжко сприймати чуже торкання до свого тіла. Це дуже боляче для них. А собаки допомагають їм зробити зв'язок між живими істотами. І тому собаки допомагають. Гора-вбивця – дах світу, який підпускає до себе одиниць. Найвища вершина земної кулі. І вона її підкорила. Вдруге. Антоніна Самойлова – перша українка, яка піднялась на Еверест двічі. Жінка спробувала зійти на Джомолунгму без кисню. Проте хвороба завадила. Попри сильну слабкість та вмовляння гіда не йти на вершину, жінка таки це зробила. Хоч і з киснем. Альпіністка каже, було нереально складно, а місцями навіть хотілося зупинитись. Часом емоції брали гору. В такі моменти я себе питаю, навіщо я це роблю? Мені нічого не хочеться. Мені хочеться кудись в тепло на море. Може, треба якусь паузу або зовсім зупинитися. Я дуже втомилася. Але бажання здійняти прапор України на найвищій точці світу перемагало знесилення та роздратування. Жартує, змушувала себе фарбуватись, аби хоч трошки відволіктись від вкрай тяжкого сходження. І попри біль, шалену втому та сильну застуду, Антоніна таки подолала 8848 метрів. І синьо-жовтий замайорів на вершині земної кулі. Я не можу сьогодні навіть з вольтареном просто рухатися. Так в мене все болить. Всі, хто збиралися без кисню, не змогли зійти. Щось взагалі такий важкий, Еверест нікого не пускав. І такі картини я бачила вже перед четвертим табором, наприклад, South Call. Ми піднімалися, ну, вже на вершину, щоб сходити, і зносили повністю загорнуте тіло. Так я й не 6 шерпів зносили по цих скелях, по снігу. Боже, це таке зрелище. Мурашки по шкірі. Дякуємо, що залишаєтесь з відкритим. Тримаймося, бо тільки разом ми подолаємо цю російську нечисть. Ми мужня країна, Україна.